Та хай буде Даня часу часу падати, то буде краще, ніж у мене. Доброго вечора, шановні друзі! В ефірі знову «Відвідай ТВ», його гідеса Людмила Клюєва. І сьогодні ми маємо несподівану зустріч із легендарною співачкою, яка завжди вміє запалити публіку неповторними драйвовими балканськими мотивами. Отож, сьогодні у нас в ефірі неповторна Андріана. Вітаємо! Привіт! Андріана, саме ви є переможцем 33 всеукраїнських конкурсів та фестивалів, номінантом премій «Золота жарптиця», а саме співачка року, кліп року. А ще ви вмієте вдало поєднати музику, сім'ю, ну і, звичайно, дизайнерську роботу. Скажіть, будь ласка, навіть поділіться, будь ласка, своїм досвідом, як вам вдається і в чому полягає ось той секрет натхнення вашої багатогранності? Ну, просто це або є, або цього немає. Ну, якби це не пояснюється, ну, це не можна комусь або дати, або пояснити, звідки взяти. Якщо в людини є завдатки для того, щоб творити щось, тоді людина творча, вона щось творить. А якщо людина не має вміння, натхнення, фантазії щось створювати, чи співати, чи щоб це не було, ну, значить, не дано. Тут, якби, вже тут така ситуація. Тут вже або Бог дав, або не дав. Значить, будемо дякувати Богу дійсно за ваші завдатки. Але хочу, щоб ви ще поділилися з нами вашим секретом, з чого у вас все починалося. Хто був вашим першим слухачем або слухачами і глядачами? Можливо, то було ще в далекому дитинстві, можливо, ще в садочку самих початків? Ну, звичайно, що з самого дитинства я знала про те, що я буду співачкою, що я зв'яжу своє життя з музикою. І ще з дитинства, з садочку самого, там, мені завжди подобалось, коли мені давали на різних ранках сольні пісеньки, коли я мала можливість себе проявити. Ось потім музична школа, різноманітні виступи, самодіяльності в школі, в музичній школі. Тобто щоразу мені хотілося проявляти себе. Ну і звичайно, що там вже в підлітковому віці я почала участь брати різноманітних конкурсах, фестивалів, де почала вже себе більше реалізовувати як сольна виконавиця, відчула небояке задоволення і зрозуміла, що я хочу стати співачкою і пов'язати своє життя саме з музикою. Тому ось з самого тесту бере початок моя кар'єра. Ось і все життя на неї працюю, розвиваюся, щось роблю для того, щоб сягнути більшого. А ви пам'ятаєте, коли вперше взяли участь у професійному музичному конкурсі? І я так, знаю, ви його перемогли, правда? Звичайно, ще пам'ятаю, це був 96-й рік, фестиваль «Джерельце», який відбувався в місті Кам'янка-Бузька, звідки я родом. Це був мій перший конкурс, в якому я взяла участь, і перша перемога, перше місце. Звичайно, що це були незабутні емоції, не знаю, такі якісь щось неймовірне. Не могла в це повірити, що мій перший конкурс, і тут вже в мене перемога. А от коли ви стали номінанткою в конкурсі «Жарптиця» та «Кращий кліп», коли були драйвовіші емоції, скажіть, будь ласка? Ну, перший? Кожна емоція по-своєму, це перший раз, це якось, ну, тобто це перші відчуття, коли ти ніколи ще не перемагала, це твій перший конкурс, тобто тут якби, ну, вони, кожні емоції, вони по-своєму цінні і відрізняються чимось, тут більше якось це все масштабніше, на «Золотій жарптиці» це вже такий більш серйозніший рівень, ти розумієш, що це таке своєрідне всеукраїнське визнання, якби, це, ну, це великий крок вперед. Тому воно по-різному все-таки, що та емоція, що ті хвилювання і там якісь враження від події, що ті, тобто вони однаково для мене цінні і однаково особливі. Тому не можу сказати, що там щось більше, щось менше. А коли сформувалася ваша мрія? Коли ви перемогли, чи це було ще з самого дитинства? І ви поставили за мету досягнути якихось певних висот? Ні, це було ще з самого дитинства. Я чітко знала, що я буду співачка. Тобто в мене не було там сумнівів.
моє це чи не моє. Там не було періоду, що я там хочу або не хочу. Я завжди хотіла. Я таке враження, що це в мене з народження було закладено десь мені в свідомості, що я буду співачкою. У мене навіть не було там варіантів обдумані, що я вибору якийсь інший шлях. Супер. А ви пам'ятаєте шлях свого навчання? Навчання чого саме? Музики. В нас є така інформація, що свого часу ви стали ще й переможницею конкурсу краєзнавчих пошукових робіт. І ваша робота була про історію і пісні рідного краю. Я такого не пригадую. Я чесно, я вже... А це коли було таке? Чесно кажучи, ваш свого часу викладач, а наш ще і гід Андрій Філінкевич пам'ятає вашу роботу. А я забула. Просто як вже стільки часу пройшло, що я вже багато чого не пам'ятаю. Там мені здається, а коли це в якому році був? Та в роки вашого навчання? В школі? Ні, уже вище беремо. Боже, я чесно, я не пригадую вже, що це було. Добре, пробачаємо. Тоді скажіть мені таке. Улюблена ваша пісня з дитинства, можливо, якась материнська, от якщо ви досліджували цю лінію по походженню самих пісень, по краєзнавчій лінії, до чого линула завжди ваша душа з дитинства? Можливо, був якийсь напрямок сумних, ліричних пісень, історичних, отак, як ви собі пам'ятаєте? Так, мене тягнуло на сумну лірику, тому що ще з дитинства була закохана в свого сусіда, який не відповідав мені взаємністю. І в мене на фоні тих емоцій мені писалися сумні пісні про кохання ще в 12 років, тому багато хто дивувався, як я в такому віці такі серйозні пісні з трагічним таким якимось настроєм. Ось, але насправді то для мене це було якби перше кохання, і я так про це писала в своїх піснях, в своїх там віршах. Перші такі вони пісні, вони, ну, звичайно, зараз аналізуючи, вони досить такі смішні, банальні, мабуть, такі якісь примітивні, ну, якщо так проаналізувати. Ну, але для мене це була перша творчість, перше якесь моє творіння. Ну, на той час воно мало право на життя. Супер. Зараз я вже їх не співала. Тобто, виходить, ваша пісня була написана близько 12 років, перша, так? Ні, коли мені було 12 років, десь приблизно там. Приблизно біля 12 років. Так. Чудово. А ви її пам'ятаєте? Так, називається вона в останній раз. Я не пам'ятаю слів там досить, там, якби, але ну така. Дуже, дуже сумна. Мені зараз, чесно кажучи, аж смішно з того всього. Якось так. З тої такої іронії підлітка. Ну так, перше кохання, воно залишається, знаєте, як перше незаймане, найбільш трагічне, найбільш таке, хоча завжди очікуваний кінець, але щось в тому таки залишається. І здавалося б, що рушиться світ, але як казали, і кожен фініш – це по суті старт. Тому, напевно, можливо, і так трапилось в житті, щоб ви зрозуміли, що ви можете ще й писати пісні. Ну, можливо, звичайно, що творчі люди, вони емоційні, вони десь будь-якісь етапи в житті, якісь свої емоції, вони, можливо, переводять все в пісні, в творчість, поезію. Це не означає, що в мене зараз, ну, ж в мене пісні автобіографічні, просто в творчості подобається інколи бути сумненькою трішки, інколи веселою, стьобною, запальною, тобто це, ну, хочеться просто бути цікавою і насправді я по житті там досить позитивна людина, така, яка там жартує, веселиться. Тобто в мене немає якихось приводів для депресії, але інколи в піснях хочеться от щось сумне поспівати. Десь є батькі періоди, коли хочеться трішки посумувати. Без причини навіть. А чи ваша душа легко ранима? Адже душа кожного поета, кожної творчої людини завжди, ви знаєте, як казала свого часу Леся Українка, що якщо звичайна душа відчуває біль, то душа поета, творця, буде відчувати його в десятки разів сильніше. Ви надзвичайно
Не можу стати серйозна особистість, ви цілеспрямована. І я знаю, що кредом по вашому життю буде, якщо я за щось беруся, то зроблю його якнайкраще. Адже ви пробували себе і зараз можете бути і в ролі телеведучої, і знімалися в фільмах. Не завжди може щось вийти з першого разу. Наскільки критично ви то сприймаєте? Адже знаю, що дуже-дуже багато працюєте. Так, я досить самокритична людина, і якщо мені там щось не подобається, щось не вдається, то я просто не беруся за це. Тобто я беруся тільки за ті справи, в яких я впевнена, що я це зроблю добре. Наприклад, досвід телеведучої, звичайно, що спочатку в мене була якась невпевненість, я розуміла, що я ніколи цього не робила, в мене не було досвіду, але підготуючись до кожної зйомки, готуючись до цього, ти десь тренуєшся, працюєш над собою і розумієш, що кожен раз тобі вдається це краще. Так, я вже, скажімо так, з другої, з третьої зйомки чула себе набагато комфортніше, легше. Тобто якась вже впевненість з'явилася в тому, що в мене все вдається, але все рівно після, скажімо, після певного етапу зйомок я зрозуміла, ну так, це хороший досвід, це, мабуть, потрібно, як і для співачки, це певна, скажімо, якийсь розвиток для мене, як для того, щоб вести себе впевненіше перед камерою, вміти гарно подати себе, не знаю, в розмовному жанрі. Ось, але це не моя стихія, не моя сфера, де я себе відчуваю, там, що я без того не можу, що мені це потрібно. Тобто, як десь додаткові засоби для популяризації, можливо, так. Але щоб ставити акцент на це і приділяти цьому максимум багато часу там, і займатися тим серйозно, то, звичайно, що ні. Супер. Ну, я знаю, що вниз ви у нас поєднуєте три таких великих стовпи, як то кажуть, три слони, які тримають світ. Ви є артисткою, ви є мамою, ну і, звичайно, ви є дизайнером. Якщо от ви кажете, що з самого народження ваша мрія була співати, то фактично робота для вас – це є задоволення. Якщо ви є мамою, звичайно, це... Як наслідок, прекрасна сім'я, яку ви маєте, чудові діти. Ну і третє, власна дизайнерська справа. Три зовсім різносторонніх напрямки. Де ви відпочиваєте? В якому з цих напрямків? Я думаю, що в кожному потрішки. Тому що від творчості, від дизайнерської роботи відпочиваю в сім'ї. Дизайнерстві відпочиваю від музики і від сім'ї, і в музиці від сім'ї, і від дизайнерства, тому що воно десь ну, такі якісь плавні переходи з одної важливої моменту в інший, воно десь не знаю, це якась відпочинок від того попередньої справи. Тому я не скажу, що мені потрібно відпочивати для того. Воно настільки все перемішано, тобто ну, не хочеться відпочивати від справи, яку ти любиш, і від того, що тобі подобається. Скажімо так, ми вже скільки місяців сидимо в карантині, і ми постійно практично щодня ми з цілою сім'єю сидимо вдома. Ну так, періодично десь виходимо, тому що є якісь справи, є якісь проєкти, ну але дуже багато часу проводимо разом. Так, мені не хочеться там відпочивати від дітей, тому що ну це твої найдорожчі люди. Тобто за музику я взагалі мовчу, тому що зараз у зв'язку з карантином немає концертів, і це просто нереальне бажання вийти на сцену, яке я вже просто не можу витримати, коли це щось зміниться, і справді буде хоч якийсь концерт. Ось, стосовно дизайну, ну, зараз в мене багато часу для того, щоб приділяти участь, приділяти саме в цій справі, тому стараюся от всю свою енергію, фантазію, якусь таку невитрачену в музиці витрачаю, використовую саме туди, направляю туди, тому стараюсь зараз працювати в цій сфері по максимуму, оскільки як співачка я поки що безробітна. Ну, це добре, коли перекривається одна хвиля іншою, коли набираєшся наснаги на одному полі, ну і, звичайно, підлаштовується, скажімо так, під роботу інше. Я знаю, що ви створюєте дитячий одяг, маєте свою лінію Adriana Fashion Kids і створюєте одяг для діток. Скажіть, а ви більше любите створювати одяг для хлопчиків чи дівчаток?
Чи все залежить від настрою? Ну, все залежить, в принципі, від настрою, від, в першу чергу, від тканини, яка я їх бачу, я вже знаю, для кого я що пошию з нею. Тобто вже одразу виникають якісь певні ідеї, як, що це зробити. Тобто воно, ну, якби, звичайно, від ідеї інколи буває, там, виникає якась думка, от, ось може таке придумати, там, чи це вже не має значення для хлопчика, чи для дівчинки, вже от що прийшло, то вже і створюю. Але я зауважила такий факт, що для хлопчиків більше одягу купують, ніж для дівчат. Якось тому, що якщо проаналізувати там моїх друзів, знайомих, то майже у всіх хлопчики, мало в кого є дівчатка. Тому для хлопчиків, виявляється, у нас зараз народжується більше, і потреба для хлопчиків за моїм власним дослідженням більше. Досить цікаве дослідження, справді, бо дівчаткам треба 5 суконь, хлопчикам достатньо ніби 2 сорочки. Ну, іноді так вважають. Ну так, в принципі так, але просто рахунок того, що хлопчиків дітей більше народжується, чисто і більше якби потреба є в хлопчачому одязі. Супер. Скажіть, будь ласка, але завжди відпочинок має бути справжнім. Навіть якщо ви можете переключатися з одного напрямку в інший, де ви любите відпочивати? Я знаю, що ви дуже багато подорожуєте по Україні, але якщо можна, які ваші улюблені місця відпочинку саме у нас в Україні? Що вам подобається? Море, гори? Розкажіть, будь ласка. До різноманіття, насправді. Не зациклююсь на одному. І гори, і море, тобто, в зв'язку з тим, що Криму в нас немає, це Одеса вже третій рік поспіль, у нас така традиція, що влітку ми мусимо поїхати хоча б раз в рік відвідати Одесу. І, ну, і звичайно, що Карпати, Буковель, разінько, 2-3 рази в рік, як виходить взимку і влітку. Ось, ну, а так, не знаю, різні відпочинкові бази, де гарно можна провести час з друзями, це залюбки, коли є можливість, коли є бажання. Якщо зараз фактично ви відпочиваєте на морі, то наступним вашим кроком має бути відпочинок в горах, я так розумію, і Карпати, то є ваша душа, і вони вас чекатимуть. Я не помиляюся. Ну, звичайно, що після того будуть Карпати. Куди ж маємо їхати в рамках карантину? Особливо і не поїдеш кудись, нафантазуєш собі якихось грандіозних поїздок, тому що насолоджуємося тим, що маємо. Карпати. Насправді наша Україна є досить багатогранною, дуже багато таких цікавих місць ми знаходимо, адже наш туроператор Відвідай, він має дуже велику кількість турів і саме таких цікавинок, що навіть ніколи не здогадувалися би, що такі є в Україні. Тому якщо вам потрібно буде щось допомогти організувати, ви вже будете знати, до кого звернутися. Ми обов'язково вам допоможемо. Дякую. Але якщо ви кажете за природу, ще мені скажіть, чи ваші діти люблять природу, чи люблять єднання з природою, і чи вміють навіть ставити, можливо, намети у лісі, чи теж ви цим займаєтеся, чи лише на базах відпочинку або в приватних садибах? Чи будинок? Намети ми ставити не вміємо. Я як дівчина, як жінка, хочу комфорту, хочу умов. Тому на такі варіанти поки що мене ніхто не підписував. Стосовно дітей, чи люблять природу, менший, звичайно, що любить, а старший любить інтернет і ноутбук. Все, що йому треба для повного щастя. Якщо менший залюбки з нами подорожує, їздить сюди, вміє розслабитися, релаксувати разом з нами, гарно проводити час десь на відпочинку на природі, то старший більше зацікавлений своїми якимись своїми інтересами, якимись речами. Йому цікавіше почитати, коли це якийсь науковий фільм чи якусь книжку, сидячи вдома, ніж куди з'їхати з нами. Йому з нами скучно, тому ми вже останні відпочинки їздимо тільки в трьох. Старший він з нами не хоче їхати. Він уже досить дорослий, відпочиває по-своєму. Він відпочиває від нас, коли ми їдемо на відпочинок. Ось так. Я ще так запитаю, в нас є наші дописувачі, які є нашими слухачами. І ось переглядаючи,
Мене запитують, скажіть, будь ласка, що вас найбільше надихає до написання пісень? Ну, в принципі, написання пісень надихає любов шанувальників, концерти, емоції, не знаю. Тобто, люди, яким не люблять, надихають створювати для них щось нове і нове постійно. Але я не скажу, що я пишу пісні, які, ну, що я більшість пісень пишу, більшість для мене пишуть. Ось, але я інколи прилично долучаюся, інколи буває, що я сама щось можу написати. Ну, в більшості випадків для мене пишуть, а не я творю. Тому що зі зміною стилю якось ми почали працювати з Романом Микульським, який почав створювати мені пісні в балканськими мотивами. Він чудово відчув цю тематику, і якось ми довірилися, і наразі не експериментуємо і не міняємо авторів. Супер. А скажіть, у вас був момент депресії якраз під час карантину? Ну, коли це все розпочалося, звичайно, що було якось страшно, як це все, що це вперше в житті така ситуація в нас, як це відбудеться, як ми жити будемо, тобто все зупиняється, все паралізовується, життя якось так. Потім ти розумієш, що ну, можна навіть в рамках карантину адаптовуватися до ситуації і займатися тим, що ти можеш робити. Тобто я приключилася в творчість, в виробництво одягу, також почала відшивати маски, в яких була страшенна потреба, тому що ніде не було в продажу. Тобто воно десь винайшла в чому реалізувати, бути корисною, бути рівною, і відповідно не було часу скучати і бути в депресії. Я активно працювала. Супер. Скажіть, є така фраза, що усюди дома добре, а дома найкраще. Які у вас є улюблені місця, можливо, відпочинку у Львові, у Кам'янці Бузькій, можливо, якісь романтичні, скажімо так, нотки вас пов'язують, можливо, якісь курйози, можливо, якісь пам'ятні речі. Що ви можете згадати, куди лине ваша душа? Додому. Просто додому, в мене немає якихось там особливих місць, просто де б ми не були, приїжджаєш додому. Ліжко лягти, розслабитись, щоб голова відчула рідну подушку, то воно десь теплить справді, де ви не були, де ви мене подорожували, ти живеш вдома і відчуваєш якийсь такий душевний спокій. Цього достатньо абсолютно. А що саме називаєте домою? Я вас не чую. Не чуєте? Не знаю. Пропалося. Мене чути? Так, зі зв'язком все гаразд, Люда, тебе чути. Але немає зображень? Ви мене чуєте? Так. Можливо, я зайду ще раз за тим посиланням, чи як? Ні, хвилючку, зараз чути вам мене добре. Так, ми добре чуємо і пані Андріану, і пані Людмилу. То, очевидно, якісь такі... Щось не чути пану Андріану. Непорозуміння. Шкода. Пані Андріана, не почули ви нас ще чути? Спробуйте зараз, я спробую вам зателефонувати. Людмила, попросіть Адріану ще раз перезайти за цим посилом. Зараз вона тоді нас буде чути. Так. Спробуйте зайти ще раз за цим посиланням. Пане Володимире, спробуйте зайти ще раз за цим посиланням. Дякую вам. Отож, друзі, поки нас зараз не чує це пані Андріана, можливо, десь щось у нас є із певними проблемами із зв'язком. Зараз ми це діло спробуємо. Глядачі наші вже чують. Зараз я щиро надіюся, що вони ще й бачать нас усіх, звичайно.
Хочу ще декілька слів сказати, що кредо нашої Андріани є, звичайно, фраза, що не завжди все відбувається так, як я хочу, але все відбувається так, як мені потрібно. Тому, напевно, ось це кредо, яким вона слідує, дійсно допомагає перейти з одного напрямку своєї реалізації до іншої. Я знаю, що на сьогоднішній день Алло. Так, пане Володимир, ви повернулися чудово. Зараз повернеться ще Людмила, і ми продовжуємо наше інтерв'ю. Адріана, раді вас бачити. Чи ви вже нас чуєте? Так, чую. Гаразд, бо ви було теж Людмилу, вона зараз повертається і продовжуємо інтерв'ю. Спали і воно вже брудне в волосі. Не можна вже впав на землю, все, дай. Що ти то отворяєш? Забери в нього ту бахлаву, поки він відлозі всю пилюку на брудну позбирає. Андріана? Так. От, чудово. Бачите, технічні проблеми, ну нічого не зробимо. Я дуже хочу, зважаючи на те, що така у нас є ситуація, можливо, гроза, можливо, мене теж чомусь роз'єднало, на жаль, не знаю. Але щоб ми мали гарну можливість з вами попрощатися, хочеться сказати, що завершити, напевно, ось цією фразою, що якщо всюди вдома, якщо всюди добре, перепрошую, то вдома найкраще. І скільки б часу ви не проводили в Києві, ми завжди чекатимемо вас у себе. Дякую. Напевно, вас завжди будуть раді бачити всі ваші глядачі, всі, хто вас любить, всі, хто вас підтримує. Ну і ми завжди є у лавах вашої надійної і дружної підтримки. Тому ми дуже дякуємо, що ви знайшли сьогодні можливість з нами поспілкуватися. Ну а для наших глядачів, які сьогодні бачили і ще будуть дивитися наше інтерв'ю в ефірі від Відай ТВ, ми пропонуємо зробити розіграш, з деталями якого можна буде ознайомитися на нашій сторіночці. І з вашого дозволу ми розіграємо ваш диск. Якщо можна, ви нам його зараз назвете. Ну, а від нас, з нашої сторони, від нас ми будемо дарувати сертифікат на подорож по території нашої неньки України вартістю 500 гривень. Тому скажіть, будь ласка,
Чи би хотілося вам таке теж отримати? Та, звичайно, я люблю подарунки. Хто їх не любить? А який диск запрезентуєте ви нашим глядачам? Ми зробили збірку найкращих пісень в подарунковому варіанті для того, щоб дарувати шанувальникам, оскільки альбоми вже не продаються по магазинах, тобто вже, скажімо, це не актуально, тому ми в подарунковому варіанті зробили найкращі хіти, зібрали і в одному диску все зібрали докупи. Чудово. Тому, друзі, хто нас зараз чує, хто бачить, а ми маємо близько 30 глядачів у нас в онлайні, просимо вас заходити на нашу сторінку, дивитися наше відео, відповідати на питання, які ми вам задаватимемо, а 28 числа відбудеться розіграш, і ми, звичайно, нагородимо вас нашими подарунками. А вам, Адріана, дуже дякуємо, бажаємо творчої наснаги, бажаємо, щоб посмішка не сходила з вашого обличчя, і ви просто завжди, працюючи, відпочивали, а відпочиваючи, насолоджувалися. Дуже вам дякуємо. Дякуємо і бажаємо гарного відпочинку ще сьогодні. Дякую вам. До побачення. До наступних зустрічей. Дякую. Отож, друзі, в ефірі була наша передача «Відвідай ТВ» із гідесою Людмилою Клюєвою та нашою неповторною Андріаною. До нових зустрічей. Дякую. Па-па.